Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Амані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Інвестиційний клуб». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Промова». Ну що, поїхали? Одного дня до мене прийшла пані Гайнен. Ми розмовляли про мій виступ перед шкільним зібранням. Я дотримувалась думки, що всю промову, кожне слово треба записати. Однак пані Гайнен мала більше досвіду і відрадила мене від цього, сказавши, що прочитана промова звучатиме кострубато і неприродно. Отож, ми обрали перший варіант, коли пані Гайнен ставитиме мені запитання, я відповідатиму. Ми сформулювали запитання, я спробувала дати на кожну відповідь. Ото і все. Невблаганно наближалась субота, день шкільних урочистостей. Я щораз більше хвилювалась і навіть потайки бажала собі хвороби або ж відміни свята. Ось настав ранок суботи. Уночі я майже не спала до того, що прокинулась на рану. Час здавалося в мирному місці, я ж поволі впадала у паніку. У голові не зосталось жодної чіткої думки за сніданком, шматок не ліз до горла. Те, що мене очікувало, було справжнім божевіллям. Навіщо я дозволила себе вмовити? Певно, на ту мить втратила здоровий глузд. Мені всюди не здушилось, і тут зле, і там недобре. Справжня революція в животі. Я перебувала на межі зриву. Раптом до мене, метляючи хвостом, притулився пані. І ти мені нічим не зарадиш, зітхнула я. Сама ж ту кашу заварила. Я ще ніколи не виголошувала промов. А тепер доведеться виступати перед кількома сотнями людей. Я несподівано зауважила, що Мані тримає щось у зубах. То був мій журнал досягнень. Дуже мило з твого боку, Мані, але не зараз, сказала я, енергійно стріпнувши головою. Я ні на чому не можу зосередитись. Мані не відступав, вимогливо дивився мені у вічі з журналом у пащиці. Роздратований відштовхнула його. Мані спритно вивернувся і поклав зшиток мені на коліна. Коли я захотіла відкласти журнал на бік, він голосно двічі гавкнув. Саме того не збажаючи, я засміялась, і мені відразу стало легше на душі. Я розгорнула журнал, мимоволі згадавши, що відбулось під час нашої останньої розмови. Тоді, погортавши свій журнал, я відважилась виступити перед публікою. Змирившись, я почала вибірково читати свої записи. Я чого ж тільки не досягла. Гроші, які заробила, роботу, яку зуміла собі знайти, пригоди у відьомській оселі пані Косар, нові рахунки у банку, те, як я навчалася розпоряджатись грішма, як сміло допомогти батькам випростись зі скрути. Мимоволі я заглибилась в читанні, відволіклась від своїх страхів. Судячи з записи, мені вдавалось майже все, що я бралась. Прочитавши журнал щонайменше з півгодини, я відчула себе набагато комфортніше. Непомітно підкрався час вирушати на шкільне свято. Я саме зібралась в гараж за своїм велосипедом, коли з кухні вийшли тато з мамою. Сумніву не було, вони вирішили їхати зі мною. Я ледь притомність не втратила. У найгіршому сні не уявляла собі батьків у залі. Дуже неохоче я сіла з Мані до них в авто. То була коротенька поїздка. Я горнулась до Мані, це мене заспокоювало. Пані Гайнен чекала на мене біля дверей школи, вона приясно привіталася і взяла мене за руку. Ми увійшли до ще заповненої актової зали. Величенько, скільки люду,
Ми сіли в першому ряду, хоча до виступу було ще далеко. Мені здавалось, ніби всі як один витріщаються на мене. Ну от і все. Ми прочитали першу частину голови, яка називається «Промова». В наступній серії нас чекає друга частина цієї голови. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!